однозначно, даний форум є показником того, як розвивається підприємництво в нашій державі. Для мене це, як я вже зазначав, дуже важливо, оскільки я бачаю в цьому розвиток середнього класу і розвиток благополуччя просто населення. Тому я вважаю, що це мега важливо, і воно відбувається. Тобто ми не говоримо, не обіцяємо, ще щось. Буквально беремо, робимо, і результат, я думаю, є, тому що кожен підприємець бачить, як по-новому можна правильно працювати. Тому що ринок змінюється, ми, на жаль, наша держава не встигає за всіма трендами, а тут ми показуємо, які нові тренди є в бізнесі. Насправді дуже крутий захід, його не можна було просто не відвідати, оскільки концентрація підприємців, коли ми є на один квадратний метр на сьогоднішній день, то дуже велика. Насправді, чому тут? Хочу познайомитися з багатьма такими цікавими, крутими людьми, які чимось займаються і роблять щось придумали своє. Обмінятися досвідом, що я знаю, почути від них щось, навіть почути крутих спікерів, які мають великий досвід у своїй темі, винести з цього все, що найкраще, і насправді познайомитися з цікавими, класними людьми. Я директор компанії «Висоцький консалтинг», офісу у нас в Україні, в Росії, Білорусі, в Казахстані, в Тайвані, в Америці. І сьогодні мене пригласили виступити на даному форумі. Я с удовольствием согласилась, потому что это поддержание малого и среднего бизнеса, потому что на сегодняшний день экономика нашей страны как раз и держится на предпринимателях. И таких предпринимателей нужно усиливать. Ідея форуму взагалі народилася через потреби комунікації бізнесменів між собою. Рік назад, коли ми проводили перший форум в такому тестовому режимі, ми запрошені були подали свої анкети коло 60-70 бізнесменів. Він був безкоштовний для бізнесу, його фінансувала асоціація підприємців. І коли ми побачили, що запит на подібного формату заходу є в Коломиї. Цього року ми зробили його вже платним. І дуже приємно, що ми змогли зібрати зал більш ніж 120 чоловік і дали можливість людям рухатися вперед, розвиватися в своєму бізнесі.